Якщо нежить не дає дихати, Нокспрей від нежиттю спрей для наших людей. Кажуть, якщо у вашому бізнесі застій, то марно совати ліжка. Потрібно міняти персонал. Що, якщо Путін відмовиться? У мене є важелі, але я не хочу говорити про важелі, тому що зараз ми ведемо переговори, і його сьогоднішні заяви були цілком позитивними. Якщо ми укладемо угоду, я не думаю, що ми колись повернемося до бойових дій. Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – 24 години, яких не вистачає Трампу, щоб здійснити все задумане. Ну, щоб і миру в Україні досягти, і в Гренландію сходити, захопити, і Канаду доєднати, і торгову війну оголосити. Якщо цей тариф на віскі не буде негайно скасовано, США незабаром запровадять 200% мита на всі вина, шампанське та алкогольні продукти, що походять із Франції та інших країн, представлених в ЄС. А може, і не тільки торгову. The Wall Street Journal звернув увагу на те, що Трамп замінив портрети в овальному кабінеті. Здавалося би, та хто там звертає увагу на ті портрети? Бо зазвичай дивляться і спостерігають за гостями, яких там приймає Трамп, або за тими перепалками, які там відбуваються. Яке ваше бачення потенційної анексії Гренландії та можливого залучення їх до... Ну, я думаю, що це станеться, і я просто не думав про це раніше. Але я сиджу з людиною, яка може бути дуже важливою. Знаєш, Марк, нам це потрібно для міжнародної безпеки, а не просто безпеки, міжнародної. У нас є багато наших улюблених гравців, знаєте, які курсують узбережжям, і ми повинні бути обережними. І ми будемо говорити з вами. І це дуже доречне, справді дуже доречне запитання. Проблема на півночі. Отже, Арктика. Отже, що ви зробили? Отже, коли справа доходить до Гренландії, приєднання так чи ні до США, я б залишив це поза увагою. Це обговорення, тому що я не хочу втягувати в це НАТО. Але коли мова йде про крайню північ і Арктику, ви абсолютно праві. Китайці використовують ці маршрути. Ми знаємо, що росіяни вже озброюються. Ми знаємо, що нам бракує криголамів. Тому факт, що 7 арктичних країн, які працюють разом над цим під керівництвом США, дуже важливі, щоб переконатися, що цей регіон, та частина світу залишається в безпеці. І ми знаємо, що там все змінюється, і ми повинні бути там. Але на стінах, як виявляється, пасхалок теж вистачає. Тож на що звернули увагу у Wall Street Journal? На те, що Дональд Трамп змінив портрет Томаса Джефферсона в овальному кабінеті на портрет 11-го президента Джеймса Нокса Полка, який був при владі у 1845-1849 роках, при якому США подвоїли свою територію. Тобто амбіції Трампа захопити Канаду і Гренландію – не просто розмови. Натяк на такий, я так це прочитав, і так це інтерпретовано в американських ЗМІ, що це президент, який проводив приєднання територій. Там, якщо не помиляюсь, Техас в цей час. Тобто, що це були приєднані території. Тобто, чи підтримує Дональд Трамп ідею територіальної експансії США? Так підтримує. Це видно. Друге. Чи розглядає він інші країни в світі як такі, що можуть діяти так само? Для нас, на превеликий жаль, для маленьких, середніх країн, так розглядає. Тому що зараз вони хочуть, взагалі міняють порядок такий, що великі країни будуть визначати все. Тобто, а середні країни не мають права голосу. Це от загроза, яка перед всіма нами зараз постала. Тому, на жаль, я можу констатувати, дивлячись на його відкриті не тільки заяви, а ті ідеологічні підстави, якими пропонують його саме прибічників консервативних синтенків, і це не Heritage Foundation, це праворадикальні синтенки, нові, там є територіальна експансія. Джеймс Нок Полк – найбільший експансіоністський президент США в історії. При ньому США захопили Орегон, Техас, Каліфорнію та більшу частину американського південного заходу. Він же переміг і в американо-мексиканській війні. Знову пасхалочка. Полк загалом завоював близько 500 тисяч кілометрів території, на що звернув увагу і Трамп після того, як повісив його портрет наприкінці лютого. Це було одним із найбільших захоплень земель в історії. Полк захотів це все і взяв це все. І всього за один термін, що екстраординарно, якщо задуматися.
Трамп хоче Канаду, Гренландію, Панаму та Газу, і в нього теж лишився один термін. У зверненні до Конгресу минулого тижня Трамп згадав попереднє покоління американців, які кували свої статки з каміння та ґрунту на дуже небезпечних межах. Тому так чи інакше ми візьмемо її, заявив Трамп у тому ж зверненні, говорячи про Гренландію. Якщо все це для вас не докази, то в мене є ще. Фандрайзинговий сайт Трампа зараз продає футболки зі слоганами «Зробимо Гренландію, Канаду знову великою», «Кленовий сироп Мага» та інше. А прихильники Трампа подають законопроекти з відповідними назвами. Закон про те, щоб зробити Гренландію знову великою, ну або ж закон про червону, синю, білу Гренландію і так далі. Деякі республіканці, такі як Лінсі Грем, звісно, висміюють наміри Трампа по Канаді, кажуть, що там можуть бути тільки демократичні вибори, але Трамп продовжує заявляти про свої наміри. Близькі люди, до речі, говорять, що він бачить у розширенні США свою спадщину. І, певно, те, що колись його портрет то так от висітиме в овальному кабінеті, та й негативна реакція на нього виключно діють в позитивному ключі. Вона підстьобує Трампа. Канадці, до речі, спочатку теж вважали це жартом або переговорною тактикою, але після того, як Трамп заявив про це Трюдо у приватній бесіді, канадці стривожилися. А міністр торгівлі розповів своєму колезі, що хоче переглянути договір про спільне використання великих озер – Верхній, Мічиган, Гурон, Ері, Онтаріо і так далі. Не може на повні груди видихнути Данія. Я нагадаю, що кількома місяцями раніше Трамп-молодший з'явився в столиці Гренландії, нібито для відпочинку з приватним візитом, але тоді ж його команда набрала людей без постійного місця проживання на вулицях для зйомки пропагандистського ролика. Подібну тактику, до речі, Росія свого часу використовувала в Донецьку, де нібито ДНР набирали місцевих алкоголіків і маргіналів типу на підтримку Путіна. Але ще більше непокоїть, що Трамп у публічних заявах відмовився виключити використання проти острова військової сили. Тож спроби задобрити Трампа теж не дуже працюють. Панама вже відмовилася від інфраструктурної угоди з Китаєм, внаслідок якої дві гонконгські компанії, які контролюють два великі порти на Панамському каналі, передадуть їх США, але Трамп продовжує наполягати на повному контролі над каналом. Данія поки що пропонує вигідніші контракти американським гірничо-добувним компаніям, а також розширення американської військової присутності на острові, розраховуючи, певно, що цим і закінчиться. Але ніхто ні в чому не може бути впевненим. На виборах, до речі, у Гренландії, які не так давно завершились, раптово перемогли центристи, обійшовши націоналістів, що лідирували в опитуваннях, які виступали за незалежність острова від Данії, але не входження до складу Сполучених Штатів. І така несподівана перемога говорить про те, що населення чинить опір Трампу і його ідеям. Але наскільки маленька Данія може чинити опір потенційній анексії острова з населенням 56 тисяч осіб, питання, звісно, залишається риторичним. Але інтерес Трампа до Гренландії, я нагадаю, не новий. Ще у 2019 році, під час свого першого терміну на посаді президента, він вже тоді висловлював наміри купити Гренландію. І тепер повторює свою войовничу риторику вже при Марку Рюте, тобто при генсеку НАТО. Цього разу він пішов, бачите, далі, не виключивши використання економічної чи військової сили для встановлення контролю над островом. Наскільки це вдасться, територіальна експансія без воєн? Тобто вона ж може бути і без воєн. Це залежить, як Трамп каже, танго танцюють двоє. Тобто ми ж не можемо заборонити якійсь країні в світі прийняти рішення про своє майбутнє, якщо це рішення підтримується там всім населенням. Тобто це одна ситуація. Але є друга ситуація, коли постійно країна, по якій так говориться, заявляє про свій суверенітет, про те, що ніяких змін підходів немає, то це може вже відчуватися як певна погроза. Тому ці країни насправді переживають за цю ситуацію. Чи є це інструментарієм тиску для того, щоб досягнути своїх результатів? З одного боку так. З іншого, раніше в міжнародному праві це чітко сприймається як заяви про засягання на територіальну цілісність. Тобто це новий якийсь стиль, який, на мій погляд, треба відповідати зразу. І це зробила Данія стосовно Гренландії. Це Канада зробила дуже чітко.
Так що, там і навіть інші країни, про які говорилось. Тепер, чи буде він реально цим займатися? Буде займатися. Я думаю, що він буде цим займатися саме на американському континенті. Чи вдасться це зробити? Думаю, що в варіанті анексії територій не вдасться. Наприклад, Гренландія може отримати свою незалежність і суверенітет, якщо вони приймуть таке рішення. І, дійсно, там політичні вибори відбулися, і ми бачимо, що прибічників незалежності зараз досить багато, більше половини. Але це ж не значить, що вони приймуть рішення об'єднатися з США. Експерти, до речі, говорять, що сценаріїв може бути 4. Сценарій перший – Трамп втрачає інтерес. Нічого не відбувається. Існує думка, що заяви Трампа є лише гучними словами, аби змусити Данію зміцнити безпеку Гренландії на тлі дедалі більшої загрози від Росії та Китаю, які намагаються встановити свій контроль у цьому регіоні. Тобто його заяви стосовно того, що США не будуть захищати Європу, у разі чого призвели до збільшення витрат на оборону і до переозброєння ЄС. Тобто дієво. Але чи це була лише маніпуляція, чи справжній намір? Сподіваюся, ми про це ніколи не дізнаємося. Але у цьому ключі минулого місяця Данія оголосила про виділення додаткових $1,5 мільярда військової допомоги для Арктики. Цей пакет підготували ще до заяв Трампа, але за іронією долі, як висловився данський міністр оборони, про нього оголосили лише за кілька годин після заяв новообраного тоді американського президента. Одним із можливих варіантів також може бути вільна асоціація, щось на кшталт того, що США нині мають із Тихоокеанськими острівними державами, Маршаловими островами, Мікронезією та Палау. Раніше Данія була проти такого розвитку подій щодо Гренландії, так само, як і щодо Фарерських островів. Угода 1951 року затвердила данський суверенітет над островом, але дала американцям усе, що вони хотіли. І, здавалося, тоді поставила всі крапки над «і». Тому тут є третій сценарій. Трамп посилить економічний тиск. Тобто торговельна війна вже розпочалася, і Трамп щонедень заявляє про 25, 50, навіть 200% мита. Американський президент Дональд Трамп заявив, до речі, цього разу, що запровадить всі 200% миту на всі вина та інші алкогольні продукти з країн Європейського Союзу, якщо ЄС не скасує своє мито на віскі. Про це він написав у соцмережі Truth Social, а також заявив, що Європейський Союз – один із найбільш ворожих і неправомірних податкових і тарифних органів у світі, який був сформований з єдиною метою – отримати вигоду від Сполучених Штатів. Щойно запровадив огидні 50% мита на віскі, написав Трамп. І пригрозив, що якщо цей тариф не буде скасований негайно, США незабаром запровадять 200% тарифу на всі вина, шампанське та алкогольні продукти, що походять із Франції та інших країн, представлених в ЄС. Це буде чудово для винного та шампанського бізнесу у США. Не знаю. Знаєте, таким сухим законом віддає. І четвертий сценарій – вторгнення до Гренландії. Загалом США буде неважко встановити контроль над островом, враховуючи, що вони вже мають там бази і військових, тобто де-факто США вже мають контроль. І ремарки Трампа свідчать про його погану поінформованість чи нерозуміння, про що він інколи взагалі говорить, кажуть експерти. Разом із тим, будь-яке використання сили Вашингтоном призведе до міжнародного інциденту. Якщо вони вторгнуться в Гренландію, вони вторгнуться в НАТО, отам все й зупиниться. Має бути задіяна 5 стаття. І якщо країна НАТО нападає на країну НАТО, то альянсу не існує. Але, що набагато гірше, як кажуть експерти, коли Трамп говорить про Гренландію, він лунає як Сі Цзіньпін, коли той говорить про Тайвань, або як Путін, коли говорить про Україну. І тут головне питання, як Трамп хоче закінчити війну, якщо він хоче розпочати війну на європейському континенті. У Трампа все ж таки певний план є. В нього є певна ідеологія, ми її можемо не сприймати, вона для нас може виглядати дуже дивно, але вона в нього, власне, присутня. І знання в даному випадку історії, воно нам в тому числі може допомогти налагодити більш-менш ефективні відносини з Сполученими Штатами, конкретно з Трампом. Тому що в Вашингтон повернулася надзвичайно персоналізована політика. І ті президенти, яких він повісив в Білому домі, я думаю, що там ви, мабуть, згадували Джексона, і деяких інших,
до яких дуже неоднозначне ставлення в Сполучених Штатах, вони якраз були відомі, Джексон був відомий як король Ендрі, взагалі його так називали, да? Вони якраз були відомі тим, що вони дійсно дуже жорстко спілкувалися з іншими країнами, вели війни в тому числі. І давайте не будемо забувати, що Сполучені Штати, Каліфорнію і деякі інші величезні території отримали не просто так. І не всі вони їх купили, як там Аляску у росіян і частину Каліфорнії у іспанців. Да? Вони з багатьма воювали. Вони воювали з Іспанією, воювали з Мексикою. І колись навіть воювали з Канадою, але Канаді вони програли. Дуже важливе уточнення. Канаді вони програли. Так от, Трамп десь так хоче і діяти зараз з іншими країнами, які є, власне, партнерами навіть Сполучених Штатів, достатньо так жорстко, але, як бачимо, той, хто має суб'єктність, той, хто йому відповідає, він може розраховувати на те, що він дає потім задню. Тобто з ним можна, в тому числі, з такої позиції спілкуватися. І це для нас наука, і це для нас певний дороговказ. Ми повинні свою суб'єктність підтримувати, і він буде тоді це поважати. Йому це може подобатися, не подобатися, але він змушений буде це брати до уваги і змушений буде це поважати. І питання, яке залишається актуальним, враховуючи, які провокативні заяви робить Трамп, наскільки він дійсно обізнаний в реаліях, наприклад, російсько-української війни. Учора у нас відбулися дуже хороші та продуктивні дискусії з президентом Росії Володимиром Путіним, і є дуже хороші шанси, що ця жахлива кривава війна може нарешті завершитися. Але саме в цей момент тисячі українських військових повністю оточені російськими військами і в дуже поганому та вразливому стані. Позиція. Я наполегливо просив президента Путіна зберегти їм життя. Це була б жахлива різанина, якої не було з часів Другої світової війни. Благослови їх усіх, Бог. Бо якби так було, уявіть, що би неслося по російських пабліках. То що ж насправді знає Трамп? Вашингтон-Пост повідомляє, що 6 березня розвідувальні служби США представили адміністрації Трампа доповідь, в якій йдеться про те, що Путін не відмовився від своїх максималістських цілей щодо домінування над Україною і висловлюються сумніви щодо його готовності припинити війну. Тут, ще, правда, важливо розуміти, які саме розвідувальні служби підготували доповідь, бо у США їх кілька. І джерело в європейській розвідці, посилаючись на зібрану в лютому інформацію, каже, що в Москві вважають, що Трамп слабкий, йому бракує базових принципів і ним можна маніпулювати. Але є також деякі ознаки, що непохитність Путіна почала вже дратувати Трампа. Вчорашнє поновлення низки санкцій проти російського нафтового і газового ринків, а також банківського сектору, тому нібито мають бути підтвердженням. Тут хочеться лише сказати «не зупиняйся, Дональд Трамп». А ми поки спостерігаємо за часом, бо відлік 24 годин триває.